Новорічну ніч чудову відбуваються дива. Під ялиночкою знову гарна казка ожива. Гілочки гойдаються, казка починається. Одного разу на місяці народився малюк. На місяці справді нікого не було, але Лунчика почули сніжиночки, які саме збиралися спускатися на землю. Не плач, маленький, не журися, сюди скоріше подивися, ти бачиш гори, ліс, поля, планета зветься ця земля. Коли на землю попадеш, хороших друзів там знайдеш. Швидше сніж... Стоїмо ми у дворі, діточкам на втіху. Діма, Кирилл.
тому що маю від нього наказ перевірити усіх вас. На запитання Діда Мороза відповідь давати серйозно. Слухайте і відповідайте. Рано-рано встали? Так! Постіль розкидали? Ні! Зарядку робили? Так! Вікна всі побили? Так! А тепер прийшли сюди на веселе свято? Так! Пустувати, битися, будете завзято? Ні! Ні-ні-ні! На нашому святі танцюємо, співаємо, а пустувати не дозволяємо! Ні! Ну що, я бачу, ви дуже добре приготувалися до зустрічі з Дідом Морозом. До речі, а я хочу...